Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. За інформацією Міноборони РФ, атака безпілотників нібито була безуспішною, оскільки екіпажу вдалося вразити апарати штатним озброєнням із дистанції 800 метрів. І хоча окупанти хизуються, що їм нібито вдалося успішно відбити атаку, але при цьому вранці в Севастополі вони зупиняли рух морського пасажирського транспорту, а телеграм-канал «Морський Вовка» пише, що безпілотники запускалися зі сторони Туреччини, а не України. В той же час не виключено, що це і підводні дрони. За даними телеграм-каналу, не стало 15 чоловік екіпажу. Решта поранені корабель буксували в порт. У ніч на 25 липня було здійснено спробу атаки двома швидкохідними безекіпажними катерами на патрульний корабель Чорноморського флоту Сергія Катова. Ось що пише офіційно прес-служба Міноборони РФ. Корабель патрулював акваторію Чорного моря за 370 кілометрів на південний захід від Севастополя. Традиційно оборонне відомство країни-агресора звинуватило в атаці Збройні сили України. У публікації сказано, що атака на російський військовий корабель була безуспішною. Сьогодні вночі Збройними силами України здійснено безуспішну спробу атакувати двома морськими швидкохідними керованими безекіпажними катерами патрульний корабель Сергія Катова Чорноморського флоту, пише прес-служба. Зазначається, що обидва дистанційно керовані катери нібито були знищені вогнем зі штатного озброєння російського корабля. При цьому об'єкти були вражені з дистанції 1800 метрів, уточнили в Міноборони. Постраждалих немає. Корабель Сергія Катова Чорноморського флоту продовжує виконання поставлених завдань, йдеться на завершення. Зазначимо, що на момент публікації українські офіційні джерела не коментували подію. Сергій Катова – модульний патрульний корабель проєкту 22-160. Це один із найновіших кораблів у військово-морському флоті РФ. Його спустили на воду 2021 року, і він став четвертим кораблем у серії, поповнивши лави Чорноморського флоту Росії. Повна тотонажність 1800 тонн. Екіпаж складається з 28 осіб, автономність плавання у межах 60 діб. На озброєнні корабля перебувають універсальна артилерійська 76,2 мм установка АК-176МА зі скорострільністю до 120 пострілів на хвилину і два 14,5 мм кулемети КПВ у морських тумбових кулеметних установках МТКУ. Завдяки модульній конструкції корабля є можливість встановлення контейнерного озброєння, зокрема крилатих ракет «Калібр» або Х-35. Сергій Катов оснащений новітнім радіолокаційним комплексом «Позитив-МК», який працює в активному і пасивному режимі. У пасивному режимі, який стверджують російські джерела, комплекс гарантовано виявляє випромінювання працюючих передавачів надводних кораблів противника на відстані до 300 кілометрів. Що стосується активного режиму, то ці дані не розголошуються. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!